спинити нам ці дні, що пливуть немов потоки на життєві бистрині, так швидко линуть дні. Леонід Корінець прийшов працювати в Чернівецьку обласну філармонію в 1980 році солістом експериментального театру «Колесо». За час концертної діяльності він виборов звання лауреата Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Золоті трембіти», лауреата Міжнародного пісенного фестивалю «Доля», лауреата Всеукраїнського фестивалю «Пісенний вернісаж». За багаторічну роботу присвоєно почесне звання «Заслужений артист України». Щоб завжди блискало золоте джерело, джерело кохання і любові, треба, щоб струмочок кожне серце знайшло, свій струмок закоханої